кондуктор, перші автобуси Ужгород-Мукачево, як тоді працювали. Аптека на Петифі теж красива була дуже. 24 історії про професії та підприємства Ужгорода першої половини ХХ століття вмістила у своїй третій книзі із циклу «Втрачений Ужгород» журналістка Тетяна Літераті. В цій книжці можна знайти професії. Кочемештер, наприклад, це людина, яка ремонтувала вози, карети і сама виготовляла їх. Перукарі – це про ужгородських пожежників історія, це про ужгородський аеропорт, про кошикарню і людей глухонімих вихованців ужгородського інтернату, які плели кошики. Це історії про кондитерів. Одна з найулюбленіших моїх історій тут, напевно, тому що дуже довго шукалося, це історія меблевої фабрики «Мундус». Я давно хотіла про неї написати і не так давно, в принципі, знайшла про неї інформацію, завдяки тому, що на карантині відкрилися електронні архіви угорські з безкоштовним доступом. І завдяки тому вдалося зробити таку статтю, яку я зрозуміла, що вона мусить бути в цій книжці. Справді, це було підприємство, одне з найбільших в місті, і таке, яке і нині пам'ятають, і меблі «Мундуса» до сих пір ще користуються ними люди. Минає шостий рік, як Тетяна Літераті пише краєзнавчі нариси про довоєнний та міжвоєнний. Із шармом минулих епох аутентичний Ужгород. Його будівлі із неповторними історіями. Про людей, які жили та працювали і творили самобутній колорит міста. Проєкту 6 років, він багато чого пережив і трансформувався в книжки, але це був запит читачів. Вони мене просили в першу чергу, давайте зробимо не електронний варіант, який нам важко десь шукати ці статті, а ми хочемо, щоб це було на папері. Мені дуже приємно, що сама тема дуже цікава. Це означає, що ужгородці, жителі нашого міста, цікавляться історією міста, а це вже дуже великий плюс. Активно цікавляться краєзнавчими нарисами Тетяни Літераті нащадки героїв описаних історій. Багато із них живуть за кордоном, зокрема в Угорщині. Бо власне історія довоєнного та міжвоєнного Ужгорода охоплює період Австро-Угорської доби та Чехословацької. Наразі Тетяна Літераті роздумує над проведенням презентації в умовах карантину. Хотілося б, звичайно, щоб ця зустріч відбулася у форматі живого спілкування, а не онлайн. Я хочу показати читачам нащадків тих людей, точніше, про яких я пишу в цій книжці. Для них це дуже важливо, тому що часто вони вважають, що їхні предки забуті в цьому місті. А я хотіла би познайомити читачів з цими людьми, показати їх, і щоб вони так дещо згадали вживу про своїх дідусів, бабусь, якщо вони їх пам'ятають. На жаль, не знаю, чи зможуть приїхати гості з Угорщини. Багато нащадків проживають в Угорщині, але все рівно ми не можемо зібрати на презентації велику кількість людей, тому зараз дуже актуально придумати для мене таке місце для презентації, де ми могли вмістити всіх бажаючих і щоб це було безпечно для них. Проєкт «Втрачений Ужгород» є надзвичайно важливим для Тетяни Літераті. Журналістка і надалі продовжує вивчати історію міста і ділитися цікавими відкриттями із читачами. Для мене теж це дуже важливо. Важливим є цей проект, тому що я сама дуже полюбила це місто. Я не народилася в цьому місті, але я тут проживаю 20 років. І за цей час воно стало абсолютно для мене рідним. Я вважаю, що я дуже добре його знаю. Я сподіваюся не завершувати цей проект ще принаймні кілька років. У мене є плани такі ще, як на мене, амбітні. Мені би дуже хотілося збагатити себе, в першу чергу, знаннями ще про Ужгород, і збагатити так само читачів ще новими знаннями про місто, ну оскільки соромно не знати історію свого міста, тож будемо вчитися разом. Про дату і місце презентації третьої книги «Втрачений Ужгород. Професії та підприємства» Тетяна Літераті повідомить уже найближчим часом. Слідкуйте за її сторінкою у мережі Facebook.